Друзі, вітаю! Останнім часом під моїми відео дуже багато з'являється питань про огірки. А саме, чому огірки нормально ростуть, а не плодоносять? Дуже багато квіток, але вони всі пусті. Зараз у цьому відео я вам все поясню та розповім, що потрібно зробити, щоб огірочки дуже швидко почали плодоносити. І давайте зараз вам буду все показувати і поясню, як вирішити цю проблему. Тому що така проблема зустрічається лише на сортових бджолозапильних огірках. І це не проблема якогось окремого сорту, а біологічна властивість всіх сортових огірків. Тому що у сортових огірків є як жіноча квітка, також і чоловіча квітка. І зараз я вас з ними познайомлю. Подивіться, той самий пустоцвіт, якого всі бояться, намагаються його видаляти, думають, що це якась проблема у огірка, що він дає пусті цвітки без врожаю. Це чоловіча квітка, вона дає пилок. І так влаштовані сортові бджолозапильні огірки, що вони спочатку на центральній ліані нарощують лише чоловічі квітки. Їх дуже багато, щоб було багато пилка. І як тільки потім вони доростають довжиною десь приблизно до 1,5 метра, знизу починають прокидатися між стеблом та листом пасинки. А вже на цих пасинках з'являються жіночі квітки. І ось саме так вони виглядають. Це квіточка, а під нею вже є невеличкий плід. Але щоб цей плід почав розвиватися, рости великим, він повинен буде запилитися пилком саме з чоловічої квітки, яку всі називають пустоцвітом. Якщо чоловічих квіток не буде, то всі ці жіночі квітки, які виростуть, просто пожовтіють і повідпадають. А ось, щоб пришвидшити наростання жіночих квіток і також, щоб вистачало чоловічих квіток, потрібно зробити наступне. Коли головна центральна ліана огірка доросла довжиною до 1 метра, її потрібно прищіпнути, зрізати верхівку, можна її просто відламати. Тим самим ми зупиняємо ріст центральної ліани. Але корені у рослини вже великі, соку рослині вистачає та поживних речовин, і вона швидко починає пробуджувати між листами пасинки, на яких і будуть рости огірочки. Такою простою агротехнікою ми пришвидшуємо отримання врожаю. А ось вам і підтвердження моїх слов. Ця ліана огірка вже прищіпнута, вже прокинувся і виріс перший пасинок, і ми бачимо, що зразу у першому міжвузлі з'явилася жіноча квітка, з якої утвориться огірок. А ось ліана, вона дуже довга, виросла вже десь метр, вона не прищіплена, і як ви можете бачити, ні одного пасинка немає і немає ні одного огірочка, тільки пустоцвіт. Тому ми її прищіпуємо, і це буде миттєвий сигнал рослині, що потрібно пробуджувати пасинки. І вони дуже швидко почнуть утворюватися. Якщо на сортових огірках не пророблювати цю операцію, то врожай ви почнете отримувати. Але пізніше, тому що сама рослина дуже повільно пробуджує ці пасинки, на яких утворюється врожай. Вона намагається виростити якомога довшим центральну ліану. Тепер ви знаєте цю просту і всім доступну агротехніку. Підіть і зробіть це на своїх огірках. Тим самим пришвидшите збір врожаю. Також не забувайте поливати огірки. Вони дуже люблять вечірній полив теплою водою, щоб коріння не захворіло і щоб сама рослина також не хворіла. Якщо будете поливати огірки холодною водою, то самі плоди огірка стануть гіркими. А також не забувайте і про підживлення огірків. Нещодавно у себе на каналі я про такі показував, які дуже пришвидшують ріст рослини і збільшують їх врожайність. Ні один огірочок не пожовтіє і не відпаде. А також, якщо ви хочете бачити, як я роблю всі ці роботи в себе на городі, то обов'язково підписуйтесь на мій TikTok, посилання залишу під цим відео. Там я у прямому ефірі все це роблю і відповідаю на ваші питання. Заходьте і будемо з вами спілкуватися. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях, з радістю на все відповім. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.